Вітаю на телеканалі ЮА Житомир. Час новин. Студії Юлія Головня. Вітаю. Сьогодні о 9:30 люди на годину перекрили дорогу Виступовичі Могилі-Подільській поблизу села Осикове Бердичівського району. Це представники місцевих фермерських господарств, які хотіли привернути увагу до питання законодавчого врегулювання продажу землі. Деталі у сюжеті нашої кореспондентки Аліни Домбровської. Все життя працюю в сільському господарстві. Ми були під Верховною Радою, нас не почули. Ми змушені проводити такі акції, щоб звернути увагу президента Верховної Ради про не на часі продаж землі. Бо не готова не інвентаризація землі, не її оцінка, не законодавчі акти, не банк землі. Без референдуму продавати землю ринку неможливо. У мене дружина після інсульту, мені треба дитину в школу завести. Нікого їх не цікавить, хай йдуть під Верховну Раду. Чого вони тут воюють? Всі герої тут. Міліція ходить не туди, не сюди, бо толпа боїться. Це, ну що тут робиться? Це була попереджувальна акція для влади, оскільки ті законопроекти кабміновський, комітетський, які вони мають поставити в порядок денний на розгляд Верховної Ради, вони, в принципі, суперечать вимогам аграріїв, оскільки це просто проведе до знищення малого та середнього аграрія. Тільки ми не є проти ринку землі, ми за впорядкований ринок. Ми будемо проводити такі акції, поки нас не почують. Це називається «Ні розпродажу української землі олігархам, а особливо іноземцям». От сьогодні активну участь прийняли фермерські господарства із Бердичівського, Ружинського, Андрушівського районів Житомирської області. Було близько 1500 осіб. Акція розпочалася о 9:30 і тривала до 10:30. І Бердичівську районну раду, і адміністрацію попередили наші аграрії з нашого району, з Ружинського району, про те, що з 9:30 до 10:30 буде перекрита траса М-21 в селі Осикова. На минулій сесії районної ради, це одностайно районна рада прийняла звернення до президента, Кабінету міністрів, до Верховної Ради щодо заборони зняття мораторію, для того, щоб мораторій далі продовжувався. На сьогоднішній день, якщо говорити про продаж землі, я думаю, що це питання надзвичайно важливе і питання національної безпеки землі. І я вважаю, що треба запитати у народу, у людей. 10 інспекторів патрульної поліції забезпечили охорону громадського порядку. 2 екіпажі автомобілів патрульної поліції забезпечували безпеку дорожнього руху. За даними патрульної поліції, у акції приймали участь близько 100 учасників. Надзвичайних подій під час мирної акції не трапилося. Окрім Житомирщини, всеукраїнська акція «Ні розпродажу України» відбулася ще в 12 областях України. На Житомирщині від вогнепального поранення загинула людина внаслідок конфлікту між єгерями та мисливцями. Ще один чоловік наразі перебуває в реанімації у важкому стані. Про це Суспільному розповів Дмитро Гарашин, керівник Коростишівського відділу Нацполіції. Нагадаю, конфлікт стався вчора у лісі на кордоні Радомшинського та Маланицького районів. Троє єгерів, представники мисливської громадської організації, обходили ліс, де побачили невідомих людей, які, на думку єгерів, незаконно полювали. Під час перевірки документів та дозволів між чоловіками виник конфлікт зі стріляниною. Все сталося в лісовому масиві поблизу села Царівка Коростишівського району. Під час суперечки керівник мисливської громадської організації здійснив кілька пострілів із незареєстрованого пістолета у бік одного з полювальників. Той у відповідь вистрілив з мисливської рушниці. У результаті єгер, 41-річний киянин, від пострілу загинув на місці. А мисливця, 52-річного жителя Київської області, було доставлено до реанімаційного відділення Коростишівської лікарні. Першим зробив постріли з пістолета «Браунінг» директор громадської організації «Радомичівський мисливець». От, після зроблення пострілів особа, яка знаходиться зараз в лікарні, з боку полювальників, зробила у пострілу відповідь, чим нанесла вогнепальне поранення цьому директору, за результатом якого він помер. Всі особи на місці, які знаходились, були затримані.
житель Київської області, міста Броварів, був доставлений до Коростишівської районної лікарні. Зараз він знаходиться в тяжкому стані, зроблена операція, особа знаходиться в реанімації. Внесено кримінальне провадження за статтями 115 «Умисне вбивство» та статтею 263 «Незаконне зберігання вогнепальної зброї». Зараз проводяться слідчі дії, з'ясовуються всі обставини, справи. Орденом княгині Ольги третього ступеня за літературну діяльність нагороджено житомирянку Світлану Грась. За 30 років роботи у літературі вона видала 10 поетичних збірок. Детальніше – далі. Почала писати ще з дитинства, років 12. Потім було дуже приємне знайомство з нашим відомим письменником Валентином Бориславовичем Грабовським, який звернув увагу на мою поезію, почав допомагати, редагувати, підказувати. Я почала їздити на літературну студію імені Бориса Тена, відому нашу обласну студію. І тоді вже почалися перші публікації, перша книга видана в 1992 році. Ще зовсім юному віці, і видана вона за псевдонімом Світлана Штацька, на той час це було моє прізвище дівоче, і зараз так я теж пишуся, Світлана Штацька. Досить приємно, що мою творчість відзначено на рівні держави. Думаю, що я буду подальшими кроками підтверджувати це високе знання і працювати для того, щоб моя література була відома. Я маю 10 авторських книг, 8 з яких твори для дітей. І одна із збірок була відзначеною премією Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді в розбудові України, але саме в номінації за творчі досягнення. Будь-якої творчої людині не можна зупинятися на досягнутому, тому що це лише певна сходинка, лише певний етап. І мені здається, що навіть будь-яка премія, будь-яка відзнака, вона тільки додає творчій людині сил і бажання писати. Ну, мій улюблений вірш про Цуцика. Тато цуцика приніс, чорні вуха, чорний ніс, чорні лапи, чорні очі, весь немов поріддя ночі. Чорний-чорний, як поглинка, чорна шийка, чорна спинка, чорний навіть язичок. Котиться з кутка в куток, шерсті чорний клубок, затаїться і мовчок. Але я його люблю, з ним читаю, з ним і сплю, і гуляю разом з ним, щоб ріс мій пес не злим. Паралельно зараз робимо дві книги. Я думаю, що незабаром вони побачать світ. Одна – це з філософською поезією. І такою невеличкі такі римовані 4 вірші, я б сказала. І інша – це теж твори для дітей. Уже зробила малюнки. І я ще відношуся до тих авторів, що поезія має відлежатися. Її треба ще раз вичитати, ще раз подивитися, показати критикам, показати іншим авторам. Щоб написати, треба володіти словом настільки, щоб знати, як називається ця квітка, як називається та зірка, як називається це. Ну, розумієте, це такий кругозір має бути широкий. Мрій багато, однієї немає, але мрію, звичайно, видати, укласти для дітей казки, які я пишу, але ще їх ніхто не бачив. Став цілі і працюй уперто, тоді й падіння не страшні, час визначить, що варто стерти, а що залишить для душі. Чотири призові нагороди на чемпіонаті світу з гірського спорту, який сьогодні закінчився у Сербії, здобули 4 спортсменів з Житомирщини. Про це нам повідомив Василь Пронтенко, головний тренер збірної області. Проти збірної виступали 4 спортсмени з Житомирщини. Один із них, Недоля Володимир, виступав з двоборстві, посів 3 місце в своїй ваговій категорії до 63 кілограмів. Наступний виступав Колесник Віталій серед юніорів по довгому циклу, посів 3 місце в категорії 73 кілограмів. Ставчук Олексій, майстер спорту міжнародного класу, виступав в командній естафеті і 4 чоловік, і команда естафета закінчила для нас 2 місце. Євгеній Колесник, також наш спортсмен, який посів, також виступав в естафеті і посів також 2 місце. Завтра призери чемпіонату світу з гірського спорту повернуться до України і поспілкуються з нашими кореспондентами. Інтерв'ю з ними дивіться у новинах завтра. На цьому наш випуск новин завершено. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». З вами була Юлія Головня. До побачення.